Шановні українці, щойно я провів телефонну розмову з президентом Ірану Хасаном Рухані. Він приніс офіційні вибачення всій Україні та родичам загиблих. І визнав факт того, що Іраном було збито український Боїнг 737. Зараз я хочу і нарешті можу детально, покроково розповісти про всі дії української влади, починаючи з трагічного ранку 8 січня. Одразу після авіакатастрофи створено та розпочато роботу оперативного штабу при РНБО України. На місце події в аеропорт імам Хомейні прибули посол і консул України в Ірані. Відбулось позачергове засідання уряду, на якому прийнято рішення про створення та відправку до Ірану пошуково-рятувальної групи. До неї увійшли 45 експертів з Державної авіаційної служби, Національного бюро розслідувань авіаційних подій та інцидентів з цивільними повітряними суднами. Представники РНБО, Служби безпеки України, ДСНС, Міністерства оборони, Міністерств закордонних справ та представники компанії МАУ. Ми відправили до Тегерана найкращих фахівців нашої країни з великим досвідом експертиз. Офіс Генерального прокурора України звернувся до Ірану, до Канади, Швеції та Великобританії з пропозиціями про створення міжнародної слідчої групи. 9 січня о 3:30 наша пошукова рятувальна група прибула в Тегеран і за 2 години розпочала роботу на місці катастрофи. У мене відбулася розмова з президентом Ірану щодо чіткої та повної взаємодії з нашими експертами. Вони отримали доступ до фрагментів літака, чорних скриньок, записів радарів та диспетчерів з Центру управління польотами. Ранком 9 січня секретар РНБО України озвучив 4 основні версії, в тому числі про можливість збиття українського літака ракетою. Для ідентифікації тіл загиблих було дуже швидко зібрано зразків ДНК їх родичів, в тому числі бортпровідниці, родичі якої знаходились на тимчасово окупованій території. Я провів робочі консультації з прем'єр-міністрами Канади, Швеції, Великобританії, з президентами Ірану та Афганістану, де наголосив на необхідність спільних дій задля розслідування обставин цієї трагедії. Ближче до вечора з'явились заяви від лідерів Сполучених Штатів Америки, Канади та Великобританії про ймовірне збиття українського Боїнгу. Ми закликали усіх міжнародних партнерів надати дані, які підтвердили б цю версію. Ми працювали системно, без істерик, заради одного – досягнення результату, а саме з'ясування правди щодо обставин авіакатастрофи. 10 січня у мене відбулася розмова з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Майклом Помпео та зустріч з тимчасовою повіреною у справах США в Україні Крістіною Квін, яка передала мені важливу і корисну інформацію для розслідування. Також важливу інформацію передала посол Об'єднаного Королівства Великобританії Мелінда Сімонс. Я хочу високо відзначити роботу українських експертів в Ірані. Вони працювали та продовжують працювати самовіддано, ретельно і цілодобово. Їх висока професійність та оперативність, переконливі попередні висновки та докази, знайдені у Тегерані, не дозволили приховати правду. І сьогодні керівництво Ісламської Республіки Іран визнало факт збиття українського літака та свою провину в авіакатастрофі. Цьому також безперечно сприяла і підтримка з боку міжнародних партнерів, наполеглива позиція світової спільноти. За це я висловлюю щиру подяку лідерам США, Канади, Великої Британії, інших країн, міжнародних організацій від імені українського народу. Зараз група українських експертів продовжує свою роботу. Для повного завершення розслідування ще потрібно провести низку дій. Наразі вони намагаються реконструювати літак. Повертаючись до розмови з президентом Ірану, ми домовились, що прямо зараз ним буде відданий наказ максимально швидко, спільно з українськими експертами, закінчити ідентифікацію тіл загиблих та підготувати їх для повернення в Україну. Це повинно статися найближчим часом. Ми також домовились про початок спільної роботи з розшифровки 2 бортових самописців чорних скриньок.
Ми домовились про повну юридичну та технічну взаємодію, включаючи питання отримання компенсації. Ми домовились, що ніхто не відкрутиться. Офіс Генерального прокурора України порушив справу за фактом вбивства громадян України. Уряд надасть фінансову допомогу родинам загиблих. Держава також всіляко сприятиме отриманню ними компенсацій від перевізника, страхових компаній та Ісламської Республіки Іран. Я закликаю всіх міжнародних партнерів України, всю світову спільноту бути єдиними та наполегливими до повного і остаточного розслідування всіх обставин цієї катастрофи. Це потрібно всім нам. Заради людини, яка повинна у цьому бурхливому світі почуватися безпечно на землі, в воді чи в повітрі. Бо людина і її життя має бути найвищою цінністю для будь-якої влади, будь-якої держави, будь-якого політика. Дорогі українці, в ці тяжкі дні для кожного з нас я хочу сказати наступне. Я поверну всіх загиблих близьким та рідним. Вони зможуть з ними попрощатись по-людськи. Ми гідно вшануємо їх пам'ять. Всі винні будуть покарані. Ми повернемо українцям не лише відчуття безпеки та справедливості, а впевненість, що Україна завжди буде вас захищати, в якому б куточку планети ви б не були.